Виглядай мене, мамо, із далеких доріг. Знай, що пізно чи рано я вернусь на поріг. Обійму міцно-міцно горем згорблений стан, задивлюсь в твої очі, розцілую вуста. Жаль, що зцілить не зможу ран глибоких душі. Проте тебе прошу, ти себе бережи. Через хащі і морок, перешкоди і біду, все здолаю, все зможу, а до тебе прийду. Дивіться у випуску. У Мошнах Черкаського району за дві доби вимерло понад 300 бджолиних сімей. Почали кропити 70%, це гарантовано там лягло тих бджіл. Сюди тільки вернулися, а то 30%. У черповодах на Умичині не вщухає конфлікт за майнові паї. Прийдіть на збори! Ну чого ви не приходите і на зайчичку на збори? Збав швидкість, збережи життя, як полісмени поділились своєю кров'ю. Ми своїм прикладом можемо показати, що це не страшно, як мінімум. Травневі свята, травневе сміття, чому черкасці не вважають за потрібне за собою прибирати. І нема просто куди викинути. От лежить куча, і всі туди на кучу складують. Сентиментальна Наталка Полтавка. Трупа Черкаського музично-драматичного театру запрошує на прем'єру. Головні новини області – це ЧСН. Добрий вечір. Бджоли більше не гудуть. У Мошнах Черкаського району за дві доби вимерло понад 300 бджолиних сімей. Ринкова вартість однієї у середньому 2,5 тисячі гривень. Пасічники припускають, що винний у цьому місцевий фермер, який саме в цей час обробляв хімікатами свій сад. Віталій Колесник – пасічник із 25-річним стажем. Мав 40 бджолиних сімей. Мед збирав для себе, а також продавав, чим і заробляв на життя. Нині із 40 у нього залишилося лише 13 сімей. Із прильотних досточок нас грібав буквально за два дні, після того, як це воно потравилося. І ще до сих пор запах цього яду чутно. Це вже скільки днів пройшло. Ну всі... Хто не глянув і не понюхав його, це препарат, це Д-58, який він забороняється в використанні. Пасічників у Мошнах близько 100. Бджоли вимерли лише у 50 бджолярів, які господарюють у кутку Ревки. Люди кажуть, загинули бджоли через хімікати, якими обробляли сади, що розташовані за 2 кілометри від їхніх угідь. Оце вся округа, іменно ця округа пострадала із-за чого? 28 числа. Вони почали його кропити в 11 часов дня. Тільки пішла бджола працювати туди, воно гуде, прямо весь садок той гуде. Вона ж працює то саме. За 20 метрів її чутно. Вони в 11 часов почали її кропити. Почали кропити 70%, це гарантовано там лягла тих бджіл. Сюди тільки вернулися, а то 30%. Ви бачите, скільки за той. Ці всі улички були заповнені повністю бджілами. Зараз залишається там 4-5 рамочок. Немає навіть кому на воду літати. В Україні існує спеціальний закон про бджільництво, який регламентує порядок обробки медоносних рослин. Бджолярів, пасіки яких розташовані за 10 кілометрів від садків, аграрії мали б попередити про обробку рослин завчасно. Фермери, господарюючі суб'єкти, що використовують земельні ділянки, сільськогосподарські угіддя, повинні перед виконанням цих робіт мінімум за 3 дні попередити орган місцевого самоврядування, місцевої влади щодо здійснення таких окропів. Цього виконано не було. Коли бджоли почали масово гинути, люди викликали поліцію. Правоохоронці факт зафіксували. Але для того, щоб притягти винних до відповідальності, бджолярі мають зробити спеціальну експертизу і з'ясувати, від якої саме отрути вони померли. Один аналіз коштує 800 гривень, а їх потрібно зробити до десятка кожному бджоляреві. Таких коштів селяни не мають. Ми на сьогоднішній день навіть не можемо вам сказати, хто це зробив. Ми можемо тільки припущення робити, що там або той власник саду, або власник поля. Ну хто це? Ми не можемо через те, що у нас немає журналу реєстрації
застосування ядерних хімікатів. Це перше. І немає дослідження лабораторного, визначення, що це за яди були застосовані цим власником. Зі слів пасічників, господарі саду контактів з ними уникають. А нам у коментарі телефоном бригадир господарства сказав, що роботи у садку в цей період справді проводили, але використовували нешкідливий препарат. 28-му ми тропили, але фунгіцидом не тропили. Обробляли 27-му і 28-му числа. А що це за речовина? Вона безпечна для бджіл, як її обробляли? Так, да, написано на упаковці, що безпечна для бджіл. Ну, може, де в кого ріпаки, хтось обробляв, може. Ну, і садки теж, у кого вдома садки. Такі випадки масової загибелі бджіл від препаратів, якими фермери обробляють поля, на Черкащині не поодинокі. Із цією проблемою зіткнулися у Драбівському та Канівському районах. Часто господарі навіть не замислюються над тим, яку шкоду можуть спричинити. Зараз вносять препарати під посів кукурудзи, обробляється насінневий матеріал кукурудзи. Там взагалі не пишеться, тому що воно вноситься в землю і там квітучих рослин немає. Ще нічого вроді не цвіте. І дехто із фермерів або із господарів, хто займається цим, вони не попереджують, тому що вони вважають, що нічого не квітує і нічого на бджолу не подіє. Але справа в тому, що є зараз теж такі препарати, які настільки діють, що навіть коли вносяться в землю і коли тепла погода, іде випаровування, то навіть це може подіяти на бджолу. Пасічники з Мужин планують відновити справедливість. Дехто ухвалив рішення зробити експертизу і покарати винних. Адже збитки обраховуються десятками тисяч гривень. Та найбільше бджолярам шкода своєї праці. Хотілося до них звернутися з тим, щоб поважали один одного і працю один одного. Так же не можна. Ольга Гуржій, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Новий виток конфлікту за майнові паї у Черповодах. Нагадаємо, 8 років тому у селі розпаювали КСП «Черповоди». На його базі створили сільськогосподарський виробничий кооператив. Утім, майнових паїв селяни так і не отримали, як і коштів за їхню оренду. Та найбільше їх обурює те, що керівник виробничого кооперативу безоплатно експлуатує і нерозпайоване майно. Із Черповодів Ольга Гуржій. На початку березня керівник сільськогосподарського виробничого кооперативу «Черповоди» Юрій Даренюк подав позов до господарського суду Черкаської області про визнання права власності на майно колишнього КСПП. Іншим чином, ніж звернення до суду з позовом про визнання права власності, не передбачено законом. Є належні докази про право власності, це на той час, на час Радянського Союзу. Є технічні паспорта, дані БТІ і таке інше. Ну, в державних реєстрах прав власності воно не зареєстровано. Власники майнових паїв, дізнавшись про те, що у них хочуть відібрати майно, не раз приїздили до суду, щоб домогтися справедливості. Кажуть, працювали в господарстві цілими сім'ями, а тепер можуть залишитися ні з чим. Несправедливо поводиться і наш бивший чи є голова колгоспу, чи як його зараз називають, КСП, несправедливо поступив з людьми сільської, що хоче забрати паї ті, що не розпайоване, майно те, що не розпайоване. У справі відбулося 4 судових засідання. На останнє ані Юрій Даренюк, ані його представник не з'явилися. Та суд розглянув справу без їхньої участі і відхилив цей позов. Попри таке судове рішення, пайовики скаржаться, що не можуть врегулювати пайові стосунки з керівником СВК, бо він уникає контактів. А він всіх порозгонив. Він маленьку, що шукав. Маленьку причину, щоб звільнити, щоб людина пішла з колгоспу, щоб цих членів СВК постійних лок найменше, бо як там лишиться, що там в нього тепер є, то поділити між ними, не перед колгоспниками. Він мені бумажку дав, ну я трохи второго дома зменшив колгоспу, а чоловік 44 роки проробив колгоспу, він мені бумажку дав, ну підтверди цю бумажку, дай мені кусок трактора того, чи дай мені півкорівника, ну що не будь, дай мені, раз ти мені не платиш ніяких відходів, нічого немає. Після рішення суду у селі вкотре відбулися збори співвласників майнових паїв, на які безуспішно запрошували пана Даренюка. Ніхто з нас не збирається його іменчу плану робити, говорити. Просто-напросто ми хотіли від нього почути інформацію про стан майна, яким він користується, і перспективи його використання. Пайовики вирішили самостійно провести інвентаризацію майна на цей момент, бо остання інвентаризація відбулася у 2000-х роках, і нині частина описаного тоді майна перебуває в аварійному стані. Останні події, коли вже
Набрався Деленюк на хапності привласнити майно, звернувся до суду його визнати власністю. СВК до це вже переповнили всю чашу. Розвивав він якось це підприємство, видно, що він його розвиває, так? І платив хайде якісь мінімальну якусь орендну плату, дивіденди. Якщо ти нас вважаєш всі пайовиками, то ми ж, ну, якась нам має бути з цього користь. Втомившись від боротьби за майно, люди вирішили самі піти на перемовини до Юрія Деренюка. До людей він вийшов, але не один, з поліцією. Попередив, що вважає дії селян незаконними, про що написав заяву до правоохоронних органів. Прийдіть на збори. Хотіли почути мене. Прийдіть на збори. Ну чого ви не приходите і на зачечку на збори? Почекайте, ви хочете почути? Ви нас ні за що не вважаєте. Так, обзиваєте бидло. Врегулювати ситуацію вчергове пообіцяла районна влада. У планах – зібрати обидві сторони і врешті вирішити конфлікт. Ольга Гуржій, Черкаська служба новин. Травневі свята, травневе сміття. Пляшки, рештки їжі, пластиковий посуд, пакети і недопалки – це опис середньостатистичної зони відпочинку після пікніків черкащан. Протистояння людини з природою у матеріалі Тетяни Берестової. Черкащанка Ангеліна стверджує, травневих свят очікує з нетерпінням. Як правило, проводить їх в колі друзів на природі. Запевняє, сміття після завершення такого відпочинку завжди прибирає. Ми беремо всі ці остатки і тару в пакетики і уносимо з собою до ближайших мусорок. Це обов'язково. Пластикові пляшки, обгортки, залишки їжі. Чимало черкасців не вважають за потрібне прибрати за собою сміття. Для таких порушників передбачений штраф до 1700 гривень. Але порушників навіть і це не зупиняє. Для того, щоб оштрафувати, потрібно зловити на гарячому. А ніхто й не ловить. Відтак безкарність сприяє продукуванню стихійних смітників. Наші люди, да, поки що... Такий менталітет, мабуть, не всі ухажують за собою, бувають такі місця. Буває, заїжджаю, спостерігаю, дивлюся і бачу, що завалено, але не львівським сміттям, до речі. Така культура життя, на жаль, культура життя, такий менталітет. Це ж ми всі розказуємо, які ми українці такі, значить, патріотичні. Черкащанка Тетяна переконана, що одна з причин таких вчинків містян – це недостатня кількість контейнерів для сміття у зонах відпочинку. І нема просто куди викинути. От лежить куча, і всі туди на кучу складують. Я вважаю, як поставлять баки, мусорки, то люди не будуть викидати на вулицю. Натомість чиновники запевняють, про це подбали. Дирекція парків в зонах відпочинку обласного центру встановила достатньо контейнерів для сміття. Їм дали доручення про те, що вони повинні встановити контейнери обов'язково, для того, щоб люди могли спокійно викидати відходи у місця дислокації, там, де вони були стояти. Брак сміттєвих баків чи брак людської совісті. На жаль, слово «пікнік» і «сміття» у Черкасах вже стали синонімами. А між тим, сезон відпочинку на природі ще тільки розпочався. Тетяна Берестова, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Збав швидкість, збережи життя. У Черкасах стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Його проводять четвертий рік поспіль. За останні 3 роки в Україні сталося майже 500 тисяч ДТП, у яких 12 тисяч людей загинули та більше 100 тисяч отримали травми різного ступеня тяжкості. Як ділили своєю кров'ю черкаські полісмени, бачила Юлія Норовкова. Більше десятка патрульних поліцейських взяли участь у цьогорічній акції. Олександр Кузьмин кров здає не вперше. Долучається до доброчинних справ регулярно, каже майор поліції. Вирішив взяти участь, тому що, по-перше, це допоможе іншим людям. Ну, я не знаю, звісно, яким людям воно допоможе, звичайно, але це одне з тих прав, ну, одне з них правил. Якщо, наприклад, я чимось можу допомогти людині або іншому громадянину, то я завжди, якщо в мене є така можливість, я ніколи не відмовляю. На станцію переливання крові вони приходять і в свята, і в будні. В себе подати приклад суспільству та закликати не боятися здавати кров. З однієї сторони, привертається увага до цих проблем. Ми своїм прикладом можемо показати, що це не страшно, як мінімум. Ми приходимо, ми допомагаємо. І коли люди дивляться, ці події висвітлюються, вони розуміють, що, от як перед цим казав лікар, це навіть і корисно. Під час подібних акцій збирають від 10 літрів крові. Проте в останні роки кількість донорів значно зменшилась, говорить виконуюча обов'язки головного лікаря центру переливання крові Тетяна Нестерова. Особливо нестача відчувається, коли необхідна рідкісна група крові. Та лікарів, котрі нагадують, що здавати кров не тільки потрібно, але й корисно.
Сили організму, вони ж привчаються до тих змін, які проходять регулярно. І здача крові – це якось підготовка організму до тих можливих обставин, коли буде крововтрата, коли треба бути готовим до того, що ця крововтрата повинна швидко відновитися. Юлія Норовкова, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин. Черкаський музично-драматичний театр знову в строю. Уже 13 травня тут відбудеться перша вистава після пожежі. Презентують Наталку Полтавку. Її покажуть у залі для репетицій. Тут встановлено декорації, облаштовані глядацькі місця та імпровізована сцена. А от у великій залі відбуватимуться вистави не раніше жовтня, проте актори більше чекати не хочуть. Уже в суботу вони зіграють у рідних стінах. Репетиційна облаштована під залу для вистав. Наталку Полтавку у Черкасах не показували уже кілька десятиліть. Нині черкаська трупа повернулася до класики Котляревського. Оскільки поставили нам уже дах, хочемо розпочати працювати в своїй домівці, в цьому декораційному залі. Обіцяють чимало новацій. Замість традиційних художніх образів глядачі побачать оновлених Наталку і Петра. До того ж, відтепер оркестр гратиме безпосередньо на сцені. І музикальне та оформлення здало такою необычною, на мій взгляд, атмосферу, яка... Коли смотриш на спектакль, смотриш на те, що вийшло, хочеться улыбатися. Ну, лично у мене таке, тому як-то так легко, ажурно, і неожиданно, правдиво і іскренне. Прем'єра вистави відбудеться у Черкаській філармонії 11 травня. У драмтеатрі її покажуть 13 травня. А вже 21-го презентують ще одне дітище – перформанс «Продавець дощу». П'єса виявилася надзвичайно сучасною, не дивлячись на те, що вона була написана в 1954 році. До уваги авторів береться період американської історії Великої депресії 1928-32 років, от саме цей час, коли людям на голову, крім всього іншого, звалилося ще таке нещастя, як відсутність дощу. Півроку актори гратимуть у малій репетиційній залі, в орендованих приміщеннях та їздитимуть на гастролі. А вже із жовтня сподіваються повернутися на велику сцену відновленого Черкаського драмтеатру. Я слідкую, звичайно, за ремонтом, я спілкуюся майже щоденно з головним виконавцем ремонтних робіт. І поки що вони, слава Богу, йдуть ці роботи. Уже ліса ставлять на сцені і в оркестровій ямі. Дасть Бог, уже приступлять до внутрішніх робіт. Господи Боже. Яна Вимаренко, Олег Куриш, Черкаська служба новин. У мене інформації більше немає, тож передаю естафету Олені Нечитайло. Гарного вечора. Про спортивні досягнення черкащан поговоримо найближчі 5 хвилин. Добрий вечір. Домашній матч на полі суперника. Черкаський Дніпро провів черговий поєдинок 29-го туру першої ліги проти нафтовика «Укрнафта» з Охтирки. З перших хвилин гри ініціативу до своїх рук взяв нафтовик. Суперники встигли навіть провести низку атак та влучних ударів по воротах дебютанта дніпрян Євгена Панченка. У відповідь черкаський Дніпро застосував пресинг і вже на 26-й хвилині матчу підопічні Вадима Євтушенка також провели серію атак, внаслідок чого непоганий шанс забито отримав півзахисник Денис Скепський. Футболісти до кінця першого тайму по черзі завершували ігрові моменти біля воріт один одного. На перерву пішли з нульовим рахунком. Другий тайм нафтовик знову розпочав штурм у воріт дніпрян, але черкащани не дрімали. Вони створили кілька моментів, які, на жаль, так і не реалізував Крамер та Бушман. І лише завдяки заробленому штрафному на 76-й хвилині Олег Тарасенко переграв усіх захисників і відправив м'яч головою у дальній кут воріт. Два 100-відсоткових моменти мали футболісти з Охтирки, але успіх у цього дня був на боці гравців Дніпра. У підсумку мінімальна, але така важлива для черкаського Дніпра перемога 1-0. Удобный для нас соперник, видите, никак не можем у него выиграть, уже четвертая игра. То нам на последней минуте забили, я помню, Тарасенко нам уже забивал,
дома у них со стандарта. Ну и здесь знали об этом, предупреждали, что парень хорошо играет на стандартах. Разбирали этот момент. Ну, не просто так он через одну игру забивает, значит, умеет это делать. Ну, нам не повезло, что именно нам это и случилось. Практически без моментов команда соперника, хотя команда мастеровитая, видно, футболисты собраны добротные. Тяжелая победа, потому что мы играли против очень хорошей команды. В силу обстоятельств мы домашнюю игру играли на выезде, что вдвойне приятно, что мы смогли победить в этой игре. Должен сказать, что ребята выполнили установку сегодня практически на 100%. В первом тайме мы создали два голевых момента, которые не смогли реализовать. Потом, конечно, мы забили во втором тайме, удаление у соперника где-то чуть, казалось бы, легче стало, но мы видели, что случилось в дополнительное время, когда мы могли упустить победу. Наступний свій матч Черкаський Дніпро проведе у гостях. У 30-му турі Чемпіонату України серед команд першої ліги черкащани завітають до Сум. У Черкасах визначили кращих футболістів міста. Протягом декількох місяців спортсмени визначали кращих на Кубку міста. Загалом участь у змаганнях взяло 8 команд. До фіналу дійшли Академія Черкаський Дніпро-Зоря та Цетус. Цьогоріч перемогу у Кубку міста здобув Черкаський Дніпро-Зоря 4-0. Дивіться подробиці матчу у наступному репортажі. Вже традиційно та вкотре проводять відкритий Кубок Черкась. Цього року 8 команд між собою змагаються за перехідний Кубок міста. Участь у змаганнях взяли як відомі команди, так і дебютанти. Дахнівка, Шелтен, Агростар, Цетус та новачки турніру Академія Черкаський Дніпро-Зоря. Всі вони грали за олімпійську систему і до фіналу дійшли дві найкращі команди турніру. Це стало для чемпіонату та Кубку міста відкриттям, новинкою певною. Пішли вони нам на зустріч, тому що було цікаво подивитися рівень аматорського футболу у Черкасах, тому що ви знаєте, фактично за академію граються всі наші молоді хлопці з Черкас, з Черкаської області. І тому нам, звичайно, було цікаво подивитися рівень інших аматорських команд, як вони зіграють проти академії. Досвід та юність – такі дві команди зійшлись у фінальному матчі чемпіонату міста. Академія Черкаський Дніпро проти Цетусу. Останні вже тричі є володарем перехідного кубку. Але вже з першої хвилини матчу дебютанти взяли ініціативу і відкрили рахунок у матчі. Футболісти Академії до кінця тайму зуміли подвоїти рахунок. Всі голи у виконанні Андрія Липового. Цетус намагався давати бій суперникам, але на перерву пішли за також рахунку 2-0. Мені кажеться, немножко... Молодость взяла все-таки свое. У нас такая команда возрастная. Перебегали нас. Ну, те, кто разбирается чуть в футболе, понимают. Они закрыли полностью все позиции на поле. Они как бы были везде. Думаю, за счет этого как бы они выиграли. Достойно сыграли. На другий тайм обидві команди провели низку замін. Цетус намагався дотиснути суперників та котре підтвердить статус чемпіонів. Але Черкаському Дніпро-Зорі сьогодні фартило. Вже на 74-й та 77-й хвилині до розгромного рахунку матч довели Станіслав Нікішов та Ілля Давиденко. Цетус мав шанси забувати, але свої моменти марнував. У підсумку перший та бажаний трофей для підопічних Олександра Кирилюка. 4-0 Академія Черкаський Дніпро-Зоря – володар Кубку міста. Кубок не кожен день виграють, тому я задоволений. Наша юна, можна так сказати, команда в своєму арсеналі ще не мала ні таких гучних перемог, це перша. Тому ми дуже задоволені і результатом, і грою. У нас дуже насичений ігровий графік. Нині футболісти змагаються у чемпіонаті області та виборюють медалі чемпіонату Черкас з міні-футболу. Олена Нечитайло, Тамас Горозія, ЧСН Спорт. Черкаські боксери з нагородами чемпіонату України. Вихованці КДЮ США «Вулкан» Черкаської міської ради повернулись з медалями. Днями у місті Рівне відбувся відкритий чемпіонат з кікбоксингу «ВАКО» серед школярів. Загалом участь у стартах взяло 300 боксерів з низки областей. Черкащину представляло троє вихованців КДЮ США «Вулкан». Золото чемпіонату до Черкас привіз Марк Саліул у розділі «Фулл-контакт». Друге місце у Ярослава Некоза – до 70 кг у «Фулл-контакті». Срібло виборов Нікіта Прогунов вагою 81 кг. Спортсменів до змагань підготували тренери Юрій Зубов та Олександр Литвиненко.
Це всі новини середи. Вже завтра більше спортивної інформації. Дякую, що з нами. До зустрічі у цій студії. Прогноз погоди на 11 травня. За прогнозом черкаських синоптиків, 11 травня температура по області вночі 1-6 градусів, на ґрунті та місцями у повітрі заморозки до 5 градусів морозу. Вдень 12-17 градусів тепла. У Черкасах вночі 0-2 градуси тепла, вдень 14-16 градусів тепла. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.